Немало власників житлових приміщень нарікають на погану якість комунальних послуг та відсутність будь-якої відповідальності виконавців цих послуг перед споживачами. На мою думку, повинно бути під під'їздом, вони повинні посипати, зимою там підмітати, забирати. Ну, ремонти, мабуть, я не знаю, ми робили ремонт за свої кошти, а хоча повинні вони ремонти робити, бо тому що ми здавали... Здаємо, нічого не роблять. А особливо, можна сказати, що в Раково, то там взагалі нічого не добитися, ні на який телефон не дозвонитися, там взагалі нічого неможливо. Лампочки якісь вони вкручувати, якийсь ремонт робити, напевно, що ліфти. По факту? Ні, немає, немає, не видно їх ніколи. Должны лампочки міняти, так? Должны під'їзди вбирати. От. Ну що ще? А більше нічого. Ну, вони цього не роблять. У нас двері поломані вже года два або три, дерев'яні. Так не то, щоб поміняти, в двох під'їздах поміняли, а в нашому ні. Так щоб хоч починити ці. От зараз от зима, там все це відкрито, в цій лудці вже відпадають от ці от планки. Навіть ніхто не починить, скільки не говорили. З квітня минулого року ЖЕКів як таких не стало. Їх замінили управляючі компанії. У кожному багатоповерховому будинку є своєрідний передпокій для усіх існуючих квартир. В одних будинках ці приміщення комфортні, просторі, а головне – чисті. Інші ж під'їзди таким похвалитися не можуть. Раніше за чистоту в під'їздах відповідали ЖЕКи. А хто ж сьогодні повинен підтримувати під'їзди у належному стані? За новим законом плату за утримання будинку скасовано. Тепер хмельничани сплачують плату за управління. Вона йде тій компанії, яка обслуговує будинок. Управителі мають займатися утриманням багатоквартирного будинку та прибудинкової території. Основні обов'язки комунальних служб не дуже змінились. Загалом всі інші послуги ідентичні. Тобто це прибирання прибудинкової території, літнє, зимове. Це освітлення місць загального користування, тобто коридорів, сходів, це обслуговування технічне і поточний ремонт внутрішньобудинкових систем водопостачання, водовідведення. Також управляюча компанія повинна проводити поточний ремонт конструктивних елементів. До прикладу, якщо у вашому будинку протікає дах, а пошкодження покрівлі складає менше ніж 30% від загальної площі, то ремонтувати її повинні комунальники власними силами та коштами. Обов'язково раз на 7 років у кожному під'їзді повинен проводитись ремонт. Що ж стосується прибирання у під'їзді, то управляюча компанія не зобов'язана надавати такої послуги, оскільки вона не прописана у тарифі. Також у місті сталося, протягом, я не знаю, може років 20, може більше, через те, що це додає додаткову вартість до вартості обслуговування, то така послуга нашими комунальними підприємствами не надавалася. Ну, принаймні, я не пам'ятаю, щоб вона не надавалася. Більше того, навіть якщо мешканці якогось будинку вирішать оплачувати управляючій компанії послуги прибирання під'їзду, це не вдасться, адже у штаті не передбачено такої посади. Головний комунальник міста з таким питанням радить звертатись до приватних осіб. Людей в управляючих компаніях таких немає. Кращий варіант, я вважаю, людям найняти раз в тиждень якогось працівника, чи якогось ФОПа, чи якогось сусіда, якому скинутися і зробити то прибирання. Якщо ж у вашому під'їзді побили вікно, чи воно просто поламалось, то за кошти комунальних служб вам його відремонтують. А от щоб повністю замінити вікна між поверхами, доведеться скинутись. Якщо скло б'ють, або десь треба замінити якийсь брус чи якусь іншу деталь вікна, то ЖЕК то робить. Але якщо будинку 60 років і за 60 років вікна ніхто не замінював, то ми всі маємо розуміти, що поточним ремонтом його відремонтувати неможливо. Такі роботи входять до капітального ремонту, а от сам капітальний ремонт до складу тарифу ніколи не входив, наголошує Василь Новачок. Нині в нашому місті діє програма співфінансування капітальних ремонтів. Її прийняли ще у 2017 році. Взяти участь у ній можуть мешканці будь-якого будинку міста. Близько півсотні будинків пройшло ту програму, хтось вікна замінив, хтось покрівлю, хтось якісь мережі замінив. Відсоткова ставка від співфінансування від міста – в залежності від віку будинку, від 40% до 90% співфінансує місто. Чим старіший будинок, тим більше дає місто.
Тож ознайомтесь із переліком послуг за договором, який ви підписали із управляючою компанією. Вимагайте їх якісного виконання, адже з травня цього року українці зможуть вимагати проведення перевірок якості житлово-комунальних послуг в своїх оселях і отримувати відшкодування за отримання неякісних послуг. За потреби перевірятимуть якість послуг з постачання теплової енергії, гарячої води, централізованого водопостачання і водовідведення, вивезення побутових відходів, управління багатоквартирним будинком. Для отримання відшкодування споживачам комунальних послуг необхідно буде подати акт претензію і дочекатися результатів перевірки якості ЖКГ. У разі, якщо працівники ЖКГ не реагують на запит, громадяни мають право звертатись до суду. Вікторія Земба, Сергій Рибчинський, Роман Судаков. Підсумки тижня.